Прийшла, тебе не було. Хорошо, що тобі розвій фотошок іде. Дівчатки, спасибо вам, приходьте. Ми з Ніколаєм. Спасибо, лялечка. Я прийшла, тебе не було. Я розстроєна, ушла. Фотошок тебе не жме? Жме. Жме? Дуже жме. Фартушків набрала, втекла від мене. Якщо хтось мене хоче... партбілет, я смотри, партійний білет получила. Що я трошки те саме. Мене на голову. Петровна, ні, ти хороша жінка, ти дуже хороша жінка. Так, от ці дівчатки зустріли мене, от хотіли сфотографувати. Та ми сфотографували з твоїми дівчатками, Петровна. Їх, да? Петровна, ти бачиш, в мене є закази, а я з тобою говорю, бо я ж тебе, ти бачиш, як люблю. Все, да, я розумію, дорога. А що ти мені принесла? Скумбрійку, так? Да? Скумбрій принесла, діклофосом немножко попризала, не страшно. Ти завтра будеш кушати. З діклофосом, чуєте, що каже, дала мені скумбрію з діклофосом. Попризала немножко, ми ще скатам вовнутрь. Ти чуєш, що Петровна каже? Все буде хорошо. Петровна, я прийшла, так тебе ждала, тебе не було. Де ти була? Я була, тут це діло. Де ти була? Мені було срочно випити 100 грам за день рождения. Ти випила 100 грам? Так, і мені так мало. А я тебе ждала. Петровна, ну мені тебе не... Я прийшла, пішла до Надюші, більше нікого не було. Да. Я ще тобі говорю, що... Так, ну що я, ти пішла випити 100 грам, я тебе чекала. Все таке місце, що... Леся, бач, Леся, ми мотаємо передачі, а ти що там робиш? Будьте здорові. Дівочки, цілую, люблю, приходьте. Приходьте, цілую. Так, дівчатки, мої передачки, ми тут передаємо, все, що сюди уходить передачки, це в нас 36-й номер, це, мабуть, вже він іде, ага, 36-й номер, це вже він у мене закінчується. Сьогодні 36 передачок, так, оце де 21-й номер, Альбіночка, вона не оплатила, потім Світочка не оплатила, Танечка не оплатила, опять три номери не оплачені. Це все, що осталось. Спечений жених. А? Сказали на нашу Трофімову, що він новий, спечений жених. Да. Костя, Костя, це що? Чуєш, лапочка, то я починаю вже знати, що це вже робиться, а? Ти дивися, мій Костянчик. Так, дивіться, тут передачки, тобто це все у нас передачки, це все ми працюємо. Отак от передачки і там ще. Це все, що залишилося в торнадо, колосанчика немає. Дівчатки, хто приходив, ви можете розчитати на скок апарату. Звісно, у нас такий легкий-легкий армагеддончик, так, Костянчик? О, Леся пішла на колбасу, весь день на колбасу. Дивіться, Леся, що у нас тут, звісно. Тато шукає маму і не може знайти, але я думаю, що Леся він сьогодні знайде, так? Да? Це колбаса, це рублена. Все, дивіться, як красивенька. Ні, ну вітринка зараз дуже красивенька. Леся, а як ти сказала, що продався в нас круасан? Бо я його пробувала. Чуєш? Да? Бо я його пробувала, Кость. Каже, бо я його пробувала, того він і продався. Поняв, Кость? Продала, бо... Да, нема круасана, нема, лялечка, ні одної штучки. Не люди мені вірять, я внушаю довір'я. Ой, ти дивися. Значить, завтра прийде риба, я тебе буду пихати усім. Щоб люди тобі теж вірили і внушати їм довір'я. Да, Лесь? А що за Костіка сказав, що він жених, так? Да? Що він новий спечений жених. Успокойся. Дала стояла. Чого, Василіна? Ти така красива жінка. Ти сьогодні зайшла, я була зайнята. Васильна, чесно, я тебе не, ти не обіжаюся. Дівчатки, мені подарили Свята цвіточки. Смотрите, які красиві. Ти взагалі щось подобне видно? То спасибо вам. Мені... Спасибо, Світулечка, тебе большое. Спасибо. Есть. Я буду їх отак от вирощувати, отак от смотреть на них. Альбіночка, ти подержала його? Понимаешь? Пускай, будь ласка, назад. Ей цвіточки подарили, а мене от Світочка угостила. А я не їм просто, я на дієті. Вкусної рибної продукції. Я буду кушати з апетитом. Василіна, я тебе дійсно сьогодні не бачила. Один раз ти це зайшла? Да, ти була зайнята, у тебе постійні зйомки, репортажі. Жінка, ну що нам до вас рівнятися? Добре, вам на ньому. Я йду це перебувати. Звісно, дівчатка, я вас ждала. Ви вас так бігали, що ви ще попривозили? Та моя, знайшла, значить, знайшла, Любочками. Сьогодні були. Та моя ласточка, я тут, так, дівчатки, передачі Костик вже відносив. Василіна, ти знаєш, що Леся мені сказала сьогодні? Це все у нас передачка. Леся, знаєш, що сказала? Каже, я, знаєш, чому круасан продав? Скажу, чому? Бо я його їла. Я кажу, Лесечка, я согласна. Завтра приходить товар, ти сідаєш і просто його тупо їш. Согласна? Привіт. Диви, коли говорить, не їсти. Без хліба. Без хліба. Все, давай. Буде завтра. Із цілого куска. Так. Завтра будемо їсти. А що ти там привезла мені? Час. Щоб тебе не сказати. Ти, боже мій, у мене один такий є, Леся, все, покажи, на карасьові висить. Дивися, спасибо тобі. Ти моя подружка, ти знала, що не треба, так? Да? Спасибо тобі. Ти, це ти моя подружка. Тебе довго не було, що ти там? Турцію покоряла. Так. Уже все море на себе, все, все сонце і воду на себе випускала, так? Да? А в школу? В школу ходиш?
через раз чи всегда. Так що мої хорошенькі, от такий у мене є красивенький оберег, так? Ну, я його повішу в себе на роботі, щоб мене на роботі не звали. Согласна? Да, каже, да. Ну, хорошо, каже, да.